Нереальні реалії. Коломийський бюджет 2014 буде важчим, ніж минулорічний. Торік його не вдалося виконати, тепер ситуація не найкраща. Як втілювати у життя нереальні цифри? Де шукати надходження? І як скоротити видатки? Далі в сюжеті. Бюджет 2014 року, ймовірно, буде ще важчим до виконання, як минулорічний. Наприклад, Міністерство фінансів запланувало для нашого міста ріст основного податку з доходів фізичних осіб 12%. Торік цей показник не становив навіть 1%. Дефіцит бюджету, до слова, вже чітко окреслений – 6 мільйонів гривень. А ще плюс борги, розповідає Ігор Слюзар. Це привело до того, що, передбачивши в бюджеті видатки по боргах минулих періодів, ми вимушено збільшили другий кошик доходів, тобто збір за плату за землю, знов на 7 мільйонів. А якщо рахувати, що місто Коломия, не маючи межі, не може збільшувати розмір орендної плати за землю, бо не можемо оформляти документів, то бюджет досить нереальний. Цьогорічний бюджет має певні відмінності від минулорічного. Мова йде про харчування дошкільнят та школярів. Незабаром фахівці затвердять кошторис. Згідно з ним, дітей у садках харчуватимуть на 16 гривень і на 6 гривень у школах. Є один нюанс – усе це стане можливим за наявності фінансування. Є кілька виходів із ситуації, вважає міський голова. Нам потрібно створювати робочі місця. Це є основний податок першого кошику доходів. Але ми вже сьогодні знаємо, що Швейгофер на рік відкладає відкриття заводу. Ми ще будемо вести перемовини, і, напевно, це більше зв'язано з політичною ситуацією в Україні. Нема в інвесторів впевненості в завтрашньому дню, тому вони відкладають відкриття заводу. Ну, якщо рахувати, що все-таки основний тягар лежить на плечах приватних підприємців, а їх в нас зареєстровано майже 6400 чоловік, то вони і є основними платниками і основними силою, яка формує бюджет. Хотілося б їм допомагати, відповідно, отримувати більше надходження до бюджету. Вже другий місяць цього року казначейство продовжує не пропускати платежі, окрім захищених статей бюджету. Але ці операції теж проводять не надто оперативно, каже Ігор Слюзар. Це загалом надзвичайно критична фінансова ситуація в державі. Це стосується і державного бюджету, він просто нереальний. Новий уряд, який мав би бути зараз сформований, чи він буде коаліційний, чи він буде тільки опозиційний, прийдеться починати з перегляду бюджету. Або ми маємо додатковий фінансовий ресурс ззовні, який забезпечить виконання казначейських зобов'язань, або ми маємо утискатися, скорочуватись, свої видатки зменшувати. Я думаю, треба буде робити і то, і друге одночасно. Я думаю, що єдиний податок, хоча б частину, той, що йде сьогодні на бюджет розвитку, і реально можна використати на будівництво доріг, шкіл, ремонту, треба переводити в перший кошик, щоб все-таки був фінансовий ресурс для забезпечення основних видатків, тобто харчування, заробітна плата, енергоносії. Фонд розвитку у місті цьогоріч заплановано збагатити на 15 мільйонів гривень, фонд соціально-економічного розвитку – на 500 тисяч. Також Коломия має майже 4 мільйони гривень державних субвенцій на ремонт доріг та 3 мільйони 750 тисяч на розвиток. Останні цифри озвучив народний депутат Олександр Доній після того, як проголосував за українську скарбницю 16 січня. Ми це розписали, але проблема в тому, що казначейство не проводить платежі. І чи варто починати роботу, за яку ми не зможемо заплатити? Точніше, казна не проведе гроші, а це є проблема. Ми таких робіт багато наробили. В минулому році 2 мільйони 600 тисяч. Ми зараз будемо платити борги минулого року. І наскільки швидко проведе казначейство ті платежі, буде залежати наша робота в майбутньому. Бо якщо вони будуть проводити це знов 3-4 місяці, то чи є зміст в борги заводити ті фірми, як правило, вони вже ресурс свій фінансовий вичерпали, і вони в борг робити вже не можуть. Західна Україна вся в такому паралічі. В кінці минулого року велика частина платежів Східної України була проведена. А на Західній Україні цього не було зроблено. Знову-таки, це зв'язано тільки з політичною ситуацією.
Держава не виконує своїх зобов'язань, тому є два виходи із ситуації, каже Ігор Слюзер. Або ж переглядати місцевий бюджет і окреслити лише нагальні видатки, або ж доведеться відкривати рахунки в комерційних банках і свої податки збирати таким чином.